цього можна зробити жахливу драму при бажанні. Засіб, ви також! Заручені мають бути веселими. Таким голосним словом «кастинг» ми назвали той момент, коли ми дуже хочемо зустрітися із тими людьми, які із рангу глядачів хочуть перейти в роль, можливо, навіть акторів Гармидеру, ну, принаймні, одного разу на День театру. Адже саме 27 березня у нас відбудеться з нагоди Міжнародного дня театру така вар'яцька гра-читка п'єси «Немуна видержать» українського драматурга молодого, невідомого Людмили Тимошенко. І ми будемо бавитися на сцені разом із нашими глядачами. Я закінчена алкоголічка. Феновий удар. Але ми мусимо його витримати. Десь на 2 роки я в зашморгу, але не відступлю. Не тільки ті, хто пройдуть відбір, матимуть таку нагоду. З минулорічного досвіду у нас залишилися 2 актриси, і ми з задоволенням з ними пропрацювали цей рік, вони взяли участь у виставах. Тому результат, такий практичний ефект від цього кастингу є. 13 березня о 14 годині ми чекаємо всіх бажаючих, тих, хто заповнять заявку і приходити до нас у театр на Ковальську 56, де протягом орієнтовно 4 годин буде відбуватися кастинг. На ньому будуть присутні актори Гармидера, і ми будемо раді всіх наших бажаючих добровольців випробувати їхні акторські дані, їхню сміливість, їхні якісь амбіції акторські. І побачити, вони самі зможуть побачити, чого вони варті, можливо, розкрити якісь свої нові можливості, про які вони до цього і не здогадувалися. Аніна Бергожинська! Військо Барбара!